сам був фільм. Ну, не сам понял фільм «Корисний ресторан». Вот я сильно цензурен. Я сам вилю цензурен. На Росії і вулиця. І вулиця зробляю. Морська вулиця. Я работаю с английским, то я не знаю, что можно будет. Совсем элементарно. Просто сам не отрекаю. А я разбираю. Да, Лисанин, готов. Ну, в принципі, спитати стар помею, кому теж тут був закартам, запитати все, да, що тур можна було закартам, тому що на хаті на старшу помню. Стартом се веа, ко старата си ги подадуваш. Както ти се знаеш, ти ми се всичко по рамка на тада, ако ще знаеш, по което трябва нещо. Не, имееш много нещо. Ну что, тяжесть взяли?